От ці дві залізниці ми підривали постійно, раз на місяць, це точно, а то і по 2 рази на місяць в різних містах. За последние 7 дней рельсовой войны в Донбассе железнодорожное полотно взрывали 12 раз. Що ти робиш кожен раз, коли тут приїжджаєш? Так, коли їду за рулем, так проїжджаю. Так, це як традиція. Одесса с цепью, с ножом, типа, меня допрашивают, постелили полиэтиленчик там. Мама вечером задала вопрос, говорит, когда ты уезжаешь в свой Азов? Я говорю, завтра в 12:08, он там билет показывал. Привіт, це Марібу, ваша антивчителька англійської мови. А ось це типовий будинок для Луганської області. І знаходиться він у Київському національному музеї народної архітектури та побуту. Що між нами спільного? Зараз розкажу. Але спочатку ходімо в гості. Чого ми на порозі стоїмо? Пішли. Саме в такому будинку я виросла не в такому будинку, я виросла в більш сучасному, але я впевнена, що багато хто народився і виріс в Луганській області, пам'ятає приблизно такий інтер'єр, ось ці елементи, які збирались працівниками музею по краплинках, по шматочках, і все, що ви тут бачите, це з Луганської області, все автентичне, те, що можна було знайти в моєму рідному краї. Я народилась у російськомовному, зросійщеному Луганську і хибно більшу частину свого життя вважала російську мову своєю рідною. Але коли у 22-му році почалось повномасштабне вторгнення, я повністю перейшла на українську і я почала робити відео на своєму каналі виключно українською мовою. І багато хто з росіян, які дивились до цього мій канал, але, на жаль, і моїх українських співвітчизників, казали мені, що я перевзулась. Так от я вам скажу, що я не перевзулась. Я просто нарешті скинула свої жахливі російськомовні лапті і повернулась до своїх елегантних черевичків української ідентичності. Це відео буде не про англійську мову, як ви вже зрозуміли. І воно буде навіть не про мене. Воно буде про людей з Луганщини. Коли ви його подивитесь і познайомитесь із неймовірними героями, ви зрозумієте, що люди з Луганщини – це справжні патріоти України. Це люди, які вигризли свою патріотичність всупереч всьому. Всупереч тому, що нам з дитинства розповідали, що російська мова наша рідна, нас виховували на російській культурі, але ми виросли справжніми патріотами. І коли ви це подивитесь, ви більше не будете казати «Луганськ», «Донбас». Ви більше не скажете «О, ти з Луганська, а ти нормальна, не така, як всі інші луганчани». Більше такого не буде, тому що Луганщина – це Україна. На створення цього відео пішло більше року, тому що цей проєкт ми робили самотужки, без фінансування і сторонньої допомоги. Але я вважаю своїм обов'язком донести свою історію та історію кожного з героїв цього відео до своєї аудиторії і до всієї країни. Додивіться, будь ласка, до кінця. Війна вперше прийшла в мій дім ще у 2014 році, коли московицькі агенти вже неприховано почали організацію сепаратистських рухів на сході України. Тоді я жила в своєму рідному місті, українському Луганську, дописувала магістерську роботу з педагогіки вищої школи українською мовою та готувалась до вступу в аспірантуру. На жаль, ситуація складалась так, що місцева влада в більшості не чинила опір, а від тодішнього уряду в Києві не було ніякої підтримки тим, хто цей опір чинив. Поддержки из Киева нет никакой. И только начался штурм здания УВД, уже Турчинов заявил о том, что сотрудники Луганской милиции все предатели и все сдали оружие. Було таке враження, що все це запланована акція, про яку всі знали і до якої готувались.
Я ніколи не забуду момент, коли ми з моїм хлопцем йшли на парковку, щоб забрати машину, і проходили повз відділок міліції, і побачили, як всі працівники серед дня чомусь виходять із приміщення. Ми спитали у охоронця, що відбувається, а він нам сказав: «А ви що, не знаєте? Їх же зараз захоплювати будуть». Але краще про все це вам розповість наш перший герой, який бачив все із середини і знає, як це відбувалося. Цей героїчний хлопець має неабиякий досвід захисту нашої країни, а вже під час повномасштабного наступу встиг пройти пекло боїв на найгарячіших напрямках – від Торецька до Курщини. Знайомтесь, офіцер Центру спеціального призначення із позивним «Каспер». Дякую, що ти знайшов час. По-перше, розкажи, де ми зараз знаходимося, бо Дмитрівка, це не це студія. біля Ірпеня. Чому це місце таке особливе і що ти про нього знаєш? Я знаю, що в цьому місці десь в кінці березня, як ви бачите, колона, хотів сказати погане слово. Кажи. Ну, Кажи, як є. Тут розбили колону руських. Вони... Да, да. Хотів сказати під. І вони тут отримали нормальних таких, як можна сказати. Ти мені розказував перед зйомками, що ти робиш кожен раз, коли тут проїжджаєш. Отак от. Коли їду за рулем, так проїжджаю. Правильно. Так, це як традиція. Ну, так як у нас відео про людей, які пов'язані з нашим рідним краєм, а у нас з тобою він один. Розкажи про 14-й рік, які у тебе були тоді. Ну, по-перше, чим ти тоді займався? Давай з цього почнемо. Я тоді був співробітником одного з силових структур, однієї з силових структур. Якою саме я не можу сказати. Я конкретно був присутнім при всіх цих подіях, коли були переворот в Луганській області, коли захоплювали різні споруди державні, там, коли Службу безпеки України, адміністрацію і так далі. Тобто я приймав безпосередню участь як силовий блок за Україну. Ми тоді хотіли все зробити для того, щоб цього не сталося, але нам цього не дали. Тобто не дали наказу? Так. А якби дали по-іншому? Я зараз можу наказати. Це, кстати, треба говорити те, що думав. Бо, по суті, все могло б по-другому складнутися, бо, на мою думку, сили були. Тоді це все не допустити. А чому так сталося, щоб наказу не було? Це треба спитати. Я тоді був ще дуже молодий хлопець та більш як виконавець. Тобто, я досі вважаю, що це було можна уникнути. Всю цю ситуацію. Особливо в Луганську. В Донецьку, мабуть, ні, а в Луганську це все можна було зробити так, щоб Луганськ був би український. Тобто просто ти маєш на увазі не дали? Просто я не знаю, які підстави були, але той, хто присутствував при цьому всьому, то знає, що можна було це закінчувати. Ще в 14-му влітку, навіть влітку можна було це закінчити, коли наші війська вже були в Кам'янобродському районі почти. Кажете, що ви вже давно зачистили там Луганськ? Так, вже давно зачистили, аби тільки команду дали. Ну і все-таки, якби був наказ силовим методом це все зупинити, ви б виконали його? Так, звичайно. Ти і твій підрозділ? Так, звичайно, бо якщо так вже говорити, то є статут військовий. І коли є напад на якийсь режимний об'єкт, ти по закону України ти повинен, є певні, певний алгоритм твоїх дій. Тобто, якщо б люди там захопили, хто це такі люди, які захоплюють державні споруди? Це нарушителі, правильно. Ми бачили прекрасно контингент. Просто, якщо б ми працювали по статуту, були б жертви, це факт. Але ніхто б не захотів би ні Луган, ні СБУ, нічого. Я думаю, що дуже багато людей було, котрі були заслані козачки. Ти маєш на увазі в Луганську? Так, звичайно. І в СБУ, і в
Ну, то розкажи про це більше, що ти маєш на увазі. Я маю на увазі, що були люди, котрі, я так думаю, що були в службі, але вже завербовані були російськими спецслужбами та підтримували сторону того, щоб люди, щоб там за Росію вони були, але там ЛНР, ДНР, як воно це називається. Тобто я ще раз скажу, що я вважаю, що Луганськ можна було ще влітку 2014 році. Хто б, як би не були за Луганськ, там, хто б там приймав участь за Майдан, проти Майдану, але по факту це є Луганськ, це Україна, та треба було просто виконувати свої безпосередні службові обов'язки. І все. А ти відчував, що Луганськ – це Україна в 2014 році? Та я пам'ятаю, коли стояли біля Служби безпеки України з флагами України. Це я це все пам'ятаю. Не тільки там були російські флаги, там, в центрі міста, на театралці, там, як ми називали, Дураковка. Тобто там не тільки російські флаги були біля адміністрації, ще були, чому ніхто не каже, були, я пам'ятаю, марші машин, коли ви рухались з українськими флагами, коли біля управління СБУ, в парку Горького стояли напроти там, управління. Так. Флаги України, все це було. До речі, про це мало хто знає з інших областей України. Я неодноразово зустрічала людей в Україні, зараз, наприклад, які казали, та Луганськ, там же всі сепари. А я їм розказую про наш супротив, про Автомайдан, про Майдан Луганський. В місто активно завозились люди з території Росії, які знімали українські прапори і вішали свої триколорні ганчірки. Мы с Беликом в Луганске на Украине приехали. Майдан, на Майдане. Приехали защищать украинский народ. Тут все серьезно. Братан, а ты ствол с собой взял? Да. Сейчас мы тебе, давайте, пацаны, сразу покажем. Да, конечно, все вооружены, пацаны. Мій тоді ще хлопець і його друг вирішили влаштувати автомобільний пробіг з прапорами України, в якому взяли участь спочатку просто наші друзі та друзі друзів. Загалом перший раз в акції взяло участь до 10 автомобілів, а наступні рази це число було вже більшим. І іноді люди просто долучались, коли їхали по дорозі і бачили, що ми це робимо. А в останній раз кількість машин налічувала до 100, принаймні так сказали в новинах. Так, ця організована нами невеличка подія переросла в один із найбільших рухів прояву протесту проти московської окупації в моєму місті, наряду з протестами і пішими ходами, які робили інші небайдужі луганчани. З ними ми, до речі, були на зв'язку і допомагали один одному як могли. Якраз одним із організаторів такого руху був наш наступний герой. Активіст, правозахисник, волонтер, а згодом доброволець у лавах ЗСУ. Людина, яка не мовчала, коли тиша була злочином. Один із тих, хто підняв прапор супротиву в самому серці Луганська у 2014-му. Доброволець, що змінив мікрофон на бронежилет. Зустрічайте, луганчанин із великої літери Олексій Біда. Я думаю, що багатьом буде цікава твоя історія. Чим ти займався в 2014 році? Я працював в газетах дизайнером, верстальником. Паралельно ми там з хлопцями займалися культурною діяльністю. У нас була така невеличка ініціативна група «Луганда Хаус». Ми робили спочатку покази фільмів, а потім це переросло більш фестивалі, гастролі, таке інше, виставки, якісь майстер-класи. І все, що там півроку Луганського Євромайдану як окрема діяльність, там теж такі менеджерські функції проявляв. Тобто ти керував Луганським у нас була Євромайданом, група людей, так? ми так і називаємось, співорганізатори Луганського Євромайдану. Ми так між собою домовилися, що ми будемо співорганізаторами Луганського Євромайдану, не дивлячись на наші якісь розногласся, таке інше. Але це був крутий період співпраці. Що ви робили? Тобто, поясни, розкажи, як відбувався Луганський Євромайдан, про який, до речі, багато в Україні, в інших містах просто не знають. Та насправді в кожному обласному місті України був свій Євромайдан. А хто про це не знає, просто не ходив в центр свого обласного місця. Група правозахисних організацій зібралася і вирішила влаштувати свої акції протесту.
Назвали це все Луганський Євромайдан, громадський сектор. Бо громадський сектор – це було багато таких організацій, з якими ми контактували, в тому числі робили мости, майстер-класи один одному, там, або історичні якісь доповіді робили. Ну, таке по-різному було. Допомагали один одному, якщо треба було там ліками чи бронежилетами. Як у тебе з'явилась думка взагалі бути частиною цього? Спонтанно. Спонтанний протест. Ну, перше, це треба було заявити про те, що я не являюсь тою частиною, яка обрала насильно переход там під якийсь той, що там у нас, южний таможений. Таможений. Згадав нарешті, да. Як противовес. Ну і противно було. Тому і вийшов. Ну і були якісь навички робити якісь протестні акції як правозахисної діяльності початківця. То з концепцією ненасильницького спротиву я був знайомий, тому ми її водії випробували. Нормально працює. Ну, але момент переходу від ненасильницького супротиву до насильницького не пропрацьований. Розкажи про це. Ти обіцяв ще до запису інтерв'ю розказати про саме цю деталь. Ні, ну я як співорганізатор Луганського Євромайдану, позиціонуючи себе як правозахисник, публічно розповідав про те, що у нас не насильницький спротив, ми не маємо чинити опір, тому що у нас немає на це сил. Ну і дійсно ми об'єднували людей, які насильницький спротив масовий організувати не могло. Це не військові, це не спортсмени, це там інтелігенція, там якісь маргінали. Таке. Ну, але більшість нас підтримала. Я пам'ятаю, ми зібрали там до 3000 людей на один захід самостійно. Але один з правозахисників в своїй книзі писав про те, що якщо певний рівень насильно починає переходити межу, то несопротивлению злу является его потаканням, грубо так можна сказати. Значить, ти це приймаєш, так? Так, і ти починаєш його приймати, да. І цей момент не пропрацьований. Я думаю, що в правозахисній діяльності це окремий напрямок академічної роботи, скажімо так. Що було після Євромайдану? Як закінчилось твоє перебування в Луганську і куди ти поїхав потім? Розказуй в деталях, наскільки можна. Я попал в СБУ на 4-й этаж к краснодонцам, которые с оттягом меня пиздили там часов 6 просто. Що вони хотіли? Ничего, просто первый раз они увидели того самого бандеровца, про которых им рассказывали столько времени. Вот. Потом была какая-то инсценировка с допросом. Зашел там чувак с позывным Одесса с цепью, с ножом, типа меня допрашивают, постелили полиэтиленчик, там попугали, там срезали одежду. А что вы написали? Первый вопрос, который я услышал внятно, это чем ты можешь выкупить свою жизнь? Информацией или деньгами? Такое. Ну, а враховуючи, що наша діяльність була публічною, розповідати щось там сверхсекретне не було сенсу, все було і так прописано, наші списки давно вже були складені, там таке інше. Тому я розповів йому про діяльність Євромайдану, він якось попустився після цього. Якось йому самому, мабуть, ця вистава не зайшла. Я думаю, це цікавий буде факт. Не пам'ятаєте, там були два таких долбойоба, найняті партії регіонів, які устраивали нам перед Новым годом то какую-то движуху, то еще что-то. Один из них Сафо, который там Деда Мороза играл, а второй, который звук выставлял. Вот я не помню его фамилию. Не помните? У него своя была студия звукозаписи где-то в Камброді, в історичній часті міста. Якраз коли хлопців з воєнкомату витісняли, там якраз перестрілка була, я приїхав ще до цього, там до 6-ї години, мене там впізнали. І просто запакували в какую-то копейку, отвезли на СБУ. Я сажусь в эту копейку, меня и еще одну девочку тоже из нашей группы. Ее посадили, я уже не помню рассадку, короче, я сажусь крайней справа, да, она между нами была. А крайне слева вот этот чувак, который устраивал вот эти музыкальные движухи, тоже в стяжке.
Я такой понял, опа, вот это вот театр абсурда пошел. Полетели дальше. И такая веселуха была вообще. Вот. И на следующий день, где-то часов 12, меня отпустили. Спасибо наконечному дяде Андрею, полковнику милиции. Надеюсь, он уже полковник, тогда иначе был подполковник. Дядька достойный. Вообще один из 24 міліціонерів на той момент, да, які вийшли з Луганського гарнізону міліції. 24 людини загалом вийшли. З всього городділа. Тоді відбулося багато подій, і окрім пробігів, ми намагались впливати на події всіма можливими варіантами. Тоді ж, іще навесні 2014 року, ми робили перші волонтерські збори, коли це взагалі не було мейнстрімом, для військових, яких перекинули на східні кордони без належного забезпечення. Ми збирали їм на їжу, теплі речі, ковдри, бензопили і тому подібне. Вже тоді російські ватні помийки в соцмережах постили моє фото, називали мене головою правого сектору, до якого я ніколи не мала ніякого відношення, і закликали до розправи наді мною та моєю родиною. Найбільші пабліки ВКонтакті, типу «Антимайдан» і так далі, розміщували про мене приватну інформацію, і я щодня отримувала сотні повідомлень із погрозами і жахливими словами. Я навіть перефарбувала волосся в чорний колір, щоб мене не впізнавали. Навесні 14-го ми були вимушені покинути місто, коли в нього вже заходили російські військові. А старі друзі попередили нас, що нами цікавляться російські силовики, котрі в той час повністю брали місто під свій контроль. Деякі наші активісти опинились за ґратами в ЛНР і пройшли через довгі місяці жахіття утримання там в підвалах. Луганські терористи до смерті закатували полоненого активіста Євромайдану, викраденого майже тиждень тому. Після знущання у будівлі СБУ Олександру Решетняку просто поцілили в спину. Про той період можна багато чого розказати такого, чого більшість в Україні не знає. І дуже дивує, коли наші знайомі з інших регіонів України навіть зараз і гадки не мають, що ми правда чинили опір. І думають, що абсолютно всі люди на Донбасі підтримали у 14-му російську окупацію. Але всьому свій час. Ми покинули рідне місто та почали життя в Києві. Тоді перші мої друзі пішли в Азов, і в той час ніхто ще не уявляв, що на них чекає, та що саме вони стануть основою нашої боротьби, яка загартовувалась ще у 14-му. З одним із таких людей я вас зараз познайомлю, і я дуже ціную, що знаю цю людину, і дуже цим пишаюсь. Наш наступний герой розпочав боротьбу з окупантами, ще будучи неповнолітнім. Коли батьки, рятуючи його від війни, відправили його до Польщі вчитись, він утік звідти, щойно йому виповнилось 18, щоб вступити до Азову. Він став уособленням професіоналізму та героїзму для багатьох. Тож зустрічайте, офіцер із позивним Чех. Ти ж не тільки інструктор, ти ж, наскільки я знаю, береш участь в активних бойових діях, так? Так. Наш центр постійно приймає участь десь. І, на щастя, у нас у командуванні є ідея така, що інструктори, вони мають постійно здобувати якусь нову спеціалізацію, спеціальність на фронті. Тому... Курси підвищення кваліфікації. Так. І курси як не забаранитись, можна так. А це як? Не умереть. Добре. Я наче більш-менш розумію сленг військовий, більше, ніж звичайна дівчина, там, пересічна, але оце ще не чула. Цивільною мовою що ти робиш? Давайте так, цивільною мовою кажу вам. На Чернігівщині та на Сумщині працюють групи ворога, які в своєму, так сказати, амплуа не цураються вбивства місцевих, тобто жіночка якоїсь з дитиною на велосипеді, це було. І вони заходять і влаштовують якісь диверсійно-розвідувальні заходи, які направлені на нейтралізацію або знищення Сил оборони України. І так як центр наш, він протидіє цьому, то на той участок фронту, де, ймовірно, є прорив противника, от таких ось до груп, висуваються групи від нашого центру, даби припинити їх існування, так би мовити. На даний час виконуємо трішки інші завдання, пов'язані з ураженням ворога більш активними, такими більш серйозними системами. Тому, так як війна постійно модернізується, сидіти на одному місці дуже погано. І володіти якимось, наприклад, одним навиком в цій війні ти не зможеш
можливо вижити. Тобто найголовніша задача – це перемогти і вижити, і продовжити далі існування. Тобто ніколи не потрібно забувати, що війна і взагалі бій, да, між країнами якимось – це ситуація, яка має привести до перемоги якоїсь сторони з подальшою змогою утримання цієї території. Бо якщо ми ввалимо всі сили, заберемо Донецьк, Луганськ, а потім зайдуть просто якась банда макрушників, к сожалению, вибачте, будь ласка, і закінчиться наше там перебування. Тому у цьому потрібно питанню теж дуже багато уваги приділяти. Тобто, зачекай, у тебе випускний, і ти в своєму рідному місті, так? Да. А воно тоді було... Северодонецк оккупировали сразу. Окуповане ще тоді було, так? Его практически сразу оккупировали в начале. Это было, я репетировал выпускной, это было апрель. Апрель, скорее всего, середина апреля, когда поступила информация, что уже был оккупирован Северодонецк. Поэтому от этого мы исходили уже. Как бы у меня планы были поступать за границу. В августе уже поступил в Польшу. Сдавал экзамен уже в Польше и начал учиться в Польше в университете. То есть переборол... Поїхав до Польщі? Чи... Да, переборол свое желание ехать воевать с самого начала. Вынужден был, так как 18 лет не было. Старался не перечить родителям до этого возраста. А хотілося все кинути і піти? Я 1 июня я отцу сказал, что я еду в Азов в 17 лет. Он тогда на тот момент серьезно поговорил со мной, как со взрослым человеком, если вы помните, это в начале практически все добровольческие организации, вот эти формирования, они отправлялись, в принципе, как и сейчас, отправлялись на такие довольно интересные участки фронта, в кавычках. Поэтому батя мне давал совет просто не делать такие эмоциональные поступки в 17 лет. Я поехал в Польшу, поучился там. Що ти вивчав? Международная логистика. Да, на самом деле серьезная наука, если бы я остался там, конечно, но мое желание защищать свою страну, наверное, победило. Я в январе 2015 года забрал документы оттуда, позвонил маме, говорю, я уезжаю в Азов. И все. И с января 2015 года у меня началась моя военная карьера. Що батьки сказали? Чи ти вже не Вау. слухав? Одно сказали, вау. Просто вау. Ну, не переубедить было просто. Я купил втихаря билет. Они даже не знали, когда я уеду. Вещи были сложены, они так спрятаны лежали. Мама вечером задала вопрос, говорит, когда ты уезжаешь в свой Азов? Я говорю, завтра в 12:08 он билет показывал. И все, как-то так оно все завертелось, закружилось. И с того момента у меня родители, наверное, начали постоянно на каких-то успокоїтельних сидіть. Як, ну, чому ти це зробив? От як ти собі це пояснюєш? Тобто ти був патріотом України, чи ти просто, ну, тобі було сумно і огидно, що твою країну окупують і на неї напали? От що ти відчував? Ну, тим більше, будучи, ну, дитиною, що можна сказати. Вопрос «почему?» я, наверное, себе даже не задавал, потому что я видел то общество, которое получило в руки оружие, знаете, люди, которые не имеют в своей жизни ничего, ничего не добились, когда они получают в руки какую-то булаву, так сказать, да, то эта власть начинается вообще невероятная. То есть и проявление этой власти, к сожалению, очень огидное. Первично, да, те представители, которые захватывали безпосередньо Луганскую область, я скажу так, это все было под наблюдением однозначно каких-то специалистов, потому что даже, ну давайте так, я пока был в городе, вот этот промежуток лета, пока я не уехал до августа, я совершал такие маленькие маневры по городу, собирал информацию очень ключевую. И в 2014 году была такая страничка «Черный человек». Черный человечек, по-моему, там. Тип в балаклаве такой сидел. Еще, если помните, там очень часто по телевизору показывал черного человечка, типа передавайте информацию о противнике и все остальное. Я какое-то время собирал очень долго информацию, потом передавал с маминой почты. Просто зі своєї ініціативи? Ну, Да, ти знав, що є таке? Да. Знал, откуда миномет работает. Ну, такое, маленькие маневры совершали. Тем более местный житель. Тут ничего сложного не было. Потом маме на почту прислал черный человечек письмо. Мама его открывает, зовет меня, говорит, иди почитай. Я открываю, там написано «Большое вам спасибо. Вы оказали невероятную помощь для Украины. Дайте свои ФИО для державной нагороды». Я смотрю на маму, говорю, это спам.
И все. Ну, вполне возможно, информация, которую мы передавали, она помогала, однозначно помогала, потому что при встрече потом с военными, уже со временем, которые участвовали, за Северодонецк сильных боев как таковых там с начала войны не было. Вот потом уже за Лисичанск, это еще в 2014 году, тогда были серьезные боевые действия за Лисичанск. И с людьми, с которыми я общался, то они говорили, что те данные, которые мы давали, в принципе, там и было скопление противников. То есть в лагерях определенных, в административных зданиях Северодонецка. Чем мог, тем на тот момент и был полезен. То есть, ну, давайте так вот, в моем подъезде в 2014 году, 75% где-то приблизительно это бабки старые. Да, такие личности, которым бы я вообще не советовал бы голосовать и вообще отобрал бы право голоса в определенном возрасте, потому что вы уже, скорее всего, не воспользуетесь теми благами, за которыми вы голосуете. Да. По-моему, 11 мая я вышел на балкон, на перекурчик, у меня стоят все бабки с моего подъезда, я не знаю, больше десятка. Они стоят и все между собой обсуждают, кто в какой школе голосовал на референдуме на этом. Я стою с 4-го этажа, я просто смотрю на этот абсурд и думаю, как это может происходить? И чтобы вы понимали, освободили город, и бабки потом с 14-го, да, там, по 22-й год, когда я приезжал домой, они меня встречали, говорили: Вадичек, добрый день, ты служишь, как у тебя дела? Те же самые, Да. Общение там со службами определенными, да, они не приводили никаким положительным эффектом, потому что бабки эти как оставались сепаршами, так и остались. І потім якийсь час ти не служив? Да, я в 16-м году не служил, жил просто в Северодонецке, наблюдал за теми мразями, которые, то есть реально в 14-м году люди откровенно идут, голосуют за противника, да, за пидоров. В 16-м году эти люди идут и улыбаются, здороваются за руку вот так. Мы в 16-м году начали создавать цивильный корпус, если помните такую организацию, она по всем областям, по всем центровым городам, и мы создавали цивильный корпус в Северодонецке как раз. На тот момент со службой безпеки Украины я имел тесные контакты в связи с этим, в связи с созданием. Там я фигурировал как создатель, и еще один парень. Я конкретно в лицо задавал вопросы товарищу Вою, СБУшнику, если увидишь, привет тебе, блядь. Как люди, которые 2 года назад откровенно ходили, поддерживали сепаратизм, продолжают сейчас ходить в 2016 году, улыбаться и продолжать свою какую-то там бизнес-деятельность. Это как вообще? То есть на такі вопроси Служба безпеки України, на жаль, казала, що у нас немає доказової бази. Доказову базу можна знайти отак, на таких представителів. Окремо варто згадати про луганчанина Тимура Єлдашева, людину, з якою наш рух звела боротьба за Україну. Він першим наважився на силовий супротив окупантам, і з його ініціативи був створений перший Луганський добровольчий батальйон. Але зрада в силових колах призвела до оточення активістів ще до того, як вони взяли зброю в руки. Тимур як герой здався в полон за умови, що всіх інших хлопців відпустять. 2 червня 2014 року Тимур Єлдашев втік з полону і 14 червня виїхав до Києва. Він вирішив продовжувати боротьбу за незалежність і соборність України. Наприкінці серпня Тимур Єлдашев знаходився серед захисників Саур-Могили у зведеній групі українських спецпризначенців. 24 серпня 2014 року Тимур Єлдашев загинув від кулі снайпера. Він отримав орден Народного Героя України посмертно. Він був батьком 5 дітей. Але не всі патріоти виїхали з окупованих територій. Найсміливіші з них обрали шлях партизанського збройного супротиву. І людина, з якою я познайомлю вас зараз, заслуговує на особливу увагу. Це ім'я і історію цієї людини без винятку має знати абсолютно кожен українець. Він залишив успішне життя за кордоном, щоб стати тінню страху для окупантів на Луганщині. 30 блискавичних диверсій, знищені мости, склади, колони техніки. Після підриву на міні втрата рук і зору. Рік катувань у полоні. Але він не зламався. Герой України, партизан, що став символом незламності. Володимир Жемчугов.
Ви казали, що вас спонукало до того, щоб почати чинити опір, що у вас було критичне мислення розвинене і що ви цікавились історією. Ну, це дуже важливий такий набір навичок і інтересів. А наскільки вам було просто знайти однодумців в 2014 році і далі? Ви ж чинили опір в окупації вже, це просто неймовірний досвід і неймовірний внесок. Ви ж це робили не самостійно, з кимось. Наскільки було просто знайти інших людей? До 4 травня ми намагалися щось зробити, якийсь там майдан, щоб вигнати тих людей з тих блокпостів, у них не було зброї. Ну що, могли забратися хоча б 500 людей місцевого населення. Місце Антрацит – 90 тисяч населення, місто Красний Луч – 100 тисяч населення. На барикадах там стояло, 200 чоловік максимум на всіх зібрати. Ну хоча б могло 5 тисяч людей зібратися з 100-тисячного міста і просто виженати їх з місцевої адміністрації і з цих блокпостів. Але люди була пропаганда з часів партія регіонів зробила свою чорну справу, вони посварили народ і рахували, що ми там донбаські люди якось з'явились, а вони там всі інші бендерівці. Перекладався я на тих товаришів, хто мене підтримував у 2004 році, коли ми там підтримували помаранчеву революцію. От це було саме наша базове, на кого я мог покластися. В Луганськ захопили, прес-секретар Луганського МВС Тетяна Погука вже виїхала в Сєвєродонецьк, вже не було сайта, і вона на своїй сторінці в Фейсбуці викладала новини, кримінальну сводку по Луганщині, і ви, якщо подивитесь, можете знайти, що одного моего товариша знайшли под ровеньками. Было скотчем связаны у него со спиной руки и простреляна голова. Його знайшли понад дорогою. Іншого моего товариша знайшли під Краснодоні, в посадці, теж скотчем зв'язані руки і простреляна голова. Ми зрозуміли, що нас просто по одному. ФСБшники ходили поміж гражданки з зброєю поруч з нами, і ми не знали, хто вони є. І ми просто припинили це робити, затаїлись, просто зосередились на самозахисту. У когось була мисливська зброя, у когось там, не знаю, ще якась там, у когось був просто нож, біта. І ми просто об'єдналися, щоб захистити свої сім'ї. У нас був графік, якщо до тебе приходять вночі, ти один дзвінок зроби, був графік у нас намальований, хто кому дзвонить. І ми, щоб просто садимося на автівки, не знаю, там на транспорт і приїжджаємо, щоб один одного захистити. От з цього все почалось. Після захоплення вже росіянами, російськими казаками, донські казаки, і привезли зброю Казицин, і роздав в Антрациті зброю цим місцевим казакам. І все почалося з рубежів. Да, звичайних людей не чіпали. Якщо ти був заможній, був за Росію, тебе теж не чіпали, підтримав казаків. А якщо ти був заможній, не підтримав нікого, або підтримав Україну, до тебе приходили вночі. Був як 1937 рік, один в один. До тебе приходили вночі, приїжджали на автівках зі зброєю, ламали двері, людину били, катували. Відмовлявся співпрацювати, гвалтували твою дружину. Все одно відмовлявся. Грабували будинок, вивозили за місце, і там під Антрацитом Щотова, старої сілосної ями, старого колхозу, там розстрілювали і закапували. Люди збирались зранку біля магазинів і ділились новинами, що трапилось за ніч. І от те вже мене підштовхнуло, знаєте, до збройного опіру. Але все одно психічно здорової людини вбити іншу – це дуже важко. І мені було дуже важко. Я вам розповім, що мене підштовхнуло це зробити перший раз. Коли Казицин приїхав, почали грабувати, вони грабували весь травень, весь червень, вже в липні вже нікого було грабувати. Всі заможні люди потікали, повозили автівки, повозили родини. І от ці наші місцеві козаки, а зброю кожної ночі з Ростова приходили КАМАЗи. В кожному місті, в кожному районному центрі, в кожному селі Казицин робив казачий якийсь загін, і туди завозили зброї неймовірної кількості.
І вже в липні наші місцеві козаки, коли грабувати було нікого, почали продавати зброю. Влітку, в липні 2014 року, автомат Калашникова російський можна було придбати за $200. Кулемет Калашникова коштував $300. Граната стоїла $50. Пістолет Макарова саме дорожче стоїв $700, тому що багато хто хотів його придбати. І я от за свої гроші, я виїжджав на підконтрольну Україні території, з банку знімав гроші, або їздив до Грузії, літав літаком і привозив гроші, і почав за свої гроші озброювати товаришів. Перший бій ми дали тільки в кінці серпня 2014 року. Коли українська армія прийшла звільняти наше місце, вони йшли зі сторони Ісаур-Могили, зі Сніжного. Житомирська бригада перетнула ріку Міус понтонами, зайшла у Міусінськ, Новопавловку звільнила і підійшла вже к місту. От ці козаки, наші місцеві, от ці донські, вони коли побачили українські танки, БТРи, вони потікали. Один день, 23-го, по-моєму, це було 23 серпня, ніякої влади не було в місті. І 24 серпня зранку з території, зі сторони Антрацита по трасі вже заїхали вот это вот Рязанська десантна дивізія, чеченські, дагестанські батальйони. Їх у них було дуже багато. Колони, йшли танки, артилерія, гради, урагани, БТРи просто колонами. І вони почали бої з Житомирською бригадою. Ну, що таке була українська армія в 2014 році? Це була хлопці 19-20 років. Да, вони могли керувати танками, БТРами, але у них було бойового досвіду. А з того боку прийшли, я з ними спілкувався, прийшли контрактна армія, чоловіки по 30-40 років. Дехто воював в Чечні, у них був досвід. Але українська армія чинила спротив, росіян було більше, вони відступали. І я зранку, пам'ятаю, приїхав туди на Новопавловку, прийшов, де були бої, українська армія відступила, я побачив згорівші українські БТРи на шахті Новопавловській. Лежали от ці хлопці, вбиті українські солдати, декого поранених катувала от Рязанська десантна дивізія. Вони катували на українських солдат. І один чеченець, кадировець, він взяв свій смартфон, і тоді, що в 2014 році бігали все зі смартфонами, всі фотографували і знімали на відео. І він підійшов до БТРа українського згорівшого, і там лежав український солдат, він став ногою на нього і підняв, так, знаєте, автомат, а інший, щоб його сфотографував. От я вже не витримав, підійшов до нього і кажу, що ти робиш? Він вже загинув. Що ви робите? Зачем ви катуєте у тих українських солдат, не стікають крові? Допоможіть їм. Що ви робите? Хто ви такі? Звідки ви приїхали? У вас взагалі мати є? Хто вас виховував? Ви не люди, ви тварини. І я не знаю, мені тоді ніхто не чіпав, тому що було багато, я не один був. Прийшли місцеві дивитися, і я просто пішов, зібрав хлопців і сказав, що хлопці, давайте чинити спротив уже. Не використовувати зброю не для самооборони, не для самозахисту, а вже прийшла армія, це вже окупація, ми щось повинні робити. Да, більшість, були люди, мої товариші, які мені казали, у нас в більшості була вища освіта, казали, що Володимир, що ти нас робиш, що ти кажеш? На що ти нас поштовхуєш? А якщо повернеться українська влада, що ми будемо казати? Ми, цивільні люди, будемо вбивати громадян Росії, пошкоджимо трасу, мости, залізницю. Це ж державна власність. А якщо повернеться українська влада, що ми будемо казати? Нас же заарештують, посадять, кримінальна справа, є кримінальний кодекс український. Я казав товаришам, що давайте, я не хочу сидіти вдома і чекати, поки так вночі приїдуть до мене, зґвалтують мою дружину, вб'ють мати, позґвалтують сестер, мене пограбують, мене вб'ють. Я не хочу такого чекати, я буду чинити спротив. Повернеться українська влада, добре, будемо казати, що це був самозахист. І першу нашу операцію ми провели в кінці серпня. Ми з хлопцями вночі пішли до російського табору, який вони зробили там під Міусінськом. Не ховали танки від телебачення і журналістів, що це ж місцеве населення, вони повстали там. Пішли на базар, купили автомати. І от ми вночі підходили до їхнього табору як можна ближче і просто розстрілювали. І
хто скільки встиг, хто одну обойму, хто дві, і тікали. З цього почався наш захист. Вони просто не очікували, що таке буде? Ні, вони не очікували. Вони спочатку вирішили, ми потім приїжджали. Вони вирішили, що ну там дійсно, коли вони, ну чесно кажучи, розбили Житомирську бригаду, дуже багато українських солдат потрапило в полон. Вона просто розбігалась по ну, лісів у нас не було, лісополоси або там небольші такі посадки. І вони багато кого впіймали. Вони зробили концтабір військовий в місті Сніжном поруч. Там був концтабір для українських солдат. Там десь було 90 чоловік солдат і офіцерів. І ми приїжджали туди, намагалися як-то передати там сигарки або їжу тим солдатам українським. І вони думали, що це хтось там ще з українських солдатів в посадках і на їх вночі обстрілює. І російська армія пішла далі, туди вже на Дебальцево, а під Міусінськом стояв табір ще 2 тижні. Вони просто чим займалися? Вони ходили, шукали українських солдат. Вони думали, що вони їх вночі обстрілюють. Їм просто прострілювали посадки і прочесували. Просто йшов БМП крупнокаліберним, робив простріл, а потім йшла вже піхота, прострілювали і прочесували всі посадки. Вони думали, що це українські солдати. Не очікували, що це може бути місцеве населення. Так ми чинили спротив всю осінь. Ми приїжджали до Дебальцева, в Краматорськ на військові бази українські. Ми казали, що у нас є зброя, нам потрібні розходні матеріали, гранати і патрони. Але нам казали, що у нас антитерористична операція. Офіцер мені казав, якщо я хоч один патрон дам, завтра приїде військова прокуратура, мене посадять в в'язницю. І я продовжував це купувати, виїздили по різним містам і купували у козаків там, більше по селам. По селам покупали набої, гранати. Але я вів журнал на флешки, всі операції, що ми робили. І вже в кінці 2014 року я приїхав в Київ, знайшов контакти. Тут в Києві, чому нас, ми не звертались ні до Донецьких, ні до Луганських, ні там фронтових. Зради було дуже багато. І я не довіряв їм. Я поїхав в Київ, у мене були зв'язки, там колись ми там пересікалися з людьми, вони мене вислухали, перевірили мою флешку, вони підтвердили, вони знали, що да, хтось там нападає на росіян і розуміли, що це ні СБУ, ні військові, а хтось чинить спротив. І тільки після цього ми підписали всі контракти з Головним управлінням розвідки і стали військовими агентами. І вже після цього почали виконувати вже законні накази Збройних сил України. І починаючи з грудня 2014 року, і як потрапив я в полон до вересня 2015 року, я встиг організувати і втілити в життя 30 успішних бойових операцій. Були ще неуспішні операції, за це не рахується, але було дуже багато розвідвиходів, більше 100 розвідвиходів. А бойових операцій ми встигли нанести ураження росіянам, я встиг більше 30. Яку ви вважаєте наймасштабнішою і найважливішою операцією, якщо про неї можна розповідати? Зараз вже можна, після 22-го року вже можна все розповідати. Я можу задавати любе питання, я вам розповім. Я те, що робив по наказу Збройних сил України з грудня 2014-го, а те, що ми робили до грудня 2014-го, на жаль, навіть сучасне законодавство це не дозволяє це розповідати, тому що це було заборонено робити. Саме за що я отримав першу державну нагороду. Ми любили, це моя була ідея. Я розробляв більшість операцій, ми розробляли або під совєтські якісь свята, ми тролили росіян там на 23 февраля 2015 року тут по Донецькій області, або за що я отримав награду, це 24 серпня 2015 року, на День Незалежності України, ми замінували і підірвали газогін російський Ставрополь-Москва, який йшов транзитом з Кавказа до Москви, йшов Газпромовський. Ми знайшли ділянку газогіна біля міста Ровеньків відкриту, замінували і підірвали по наказу Збройних сил України. На участке магистрального газопровода Ставрополь-Москва в окрестностях города Ровеньки под Луганском произошел взрыв. Одной из версий произошедшего является теракт. Оце мільйони рублів згоріло. Із таких ще визначних
23 лютого 2015 року ми, так як тоді були бої за Дебальцево, ми, щоб допомогти нашим хлопцям там, під Донецьким аеропортом, під Дебальцево, ми знали, що всі снаряди йдуть до Донецька по залізниці. Залізниця є Ростов, Таганрог, Іловайськ, Донецьк. От по цій залізниці от йдуть всі снаряди. Щоб як-то припинити постачання снарядів, ми погодили операцію. Ми з Красного Луча ми брали рюкзаки, зброю, вибухівку і пішли пішки туди, до Іловайська. Ми вночі йшли, вдень спали в посадках, вночі йшли. Ми прийшли туди під Іловайськ, замінували залізницю і поставили навколо дуже багато мін-пасток, ловушки. І підірвали залізницю. І так як стояли мінні пастки, росіяни, коли прийшли, почали підриватися на мінах пастках, вони на тиждень, це точно ми знаємо, на тиждень ми зупинили постачання снарядів до Донецька і якось допомогли нашим Збройним силам захищати Дебальцево. Вот такая еще была великая операция. Только за последние 7 дней рельсовой войны в Донбассе железнодорожное полотно взрывали 12 раз. В управлении железной дороги называют ситуацию критической. Це от було саме такі великі в нашій операції. А так взагалі, що ми робили? Ми постійно, нам треба було завдання, щоб не було постачання залізницею, тому що залізниці можна більше всього поставити техніки, боєприпасів на фронт. Тому ми от з території Ростовської області заходять дві залізниці. Одна йде Ростов, Краснодон, Луганськ, друга йде Свердловськ, Антрацит, Лутугіна. І от ці дві залізниці ми підривали постійно, раз на місяць, це точно, а то і по 2 рази на місяць. В різних містах ми підривали. В Равенках, Свердловці, під Петровським, в Івановці, в Лутугіна. Ми в різних містах по декілька разів підривали залізницю, щоб зробити проблеми в логістиці Збройним силам Росії. А потім ми підривали газогіни в кількох містах. Ми підривали комунікації російських військових частин, в Луганській, які знаходились, в Антрациті. Лишали їх інтернету, світла, води. От такі шкоди їм робили. Ми обстрілювали колони, які йшли вночі з території Росії. Ми просто, якщо у нас не було детонаторів, детонатор була проблема. Ми просто обстрілювали КАМАЗи, або фугаси взривали на дорозі. Такі у нас були основні всі операції. Потім ми вже пішли в містах, ми вже робили засідки на офіцерів, на росіян в Луганську і в Красному Лучі. Ми проходили курси, ми раз на 2 місяці, на 3 місяці ми виїжджали на підконтрольну Україні території, проходили всі нові курси і вже влітку 2015 року нас навчили використовувати радикаровані міни, щоб ліквідувати зрадників. Ми вставили міни пастки вже в містах, щоб підривати вже зрадників і російських офіцерів. От такі були наші операції. Так. Дуже дякую вам. По-перше, за все, що ви зробили для нашої країни, для нашого з вами рідного краю, і за нашу цікаву розмову сьогодні. Це для мене можна я трошки ще додам? Так, звичайно. Я завжди це кажу, щоб, знаєте, крапку поставити, точно крапку про мою мотивацію. От я завжди молоді кажу, що я був бізнесменом, така людина продумана, і в 2014 році, щоб піти на збройний опір, я довго думав, і я для себе зробив чітку мотивацію, щоб не відступити, щоб знати до кінця, тому що я розумів, що війна можна бути пораненим, можна бути вбитим, можна потрапити в полон, і щоб піти на це, треба мотивувати себе. От я кажу завжди, перше, що мене мотивувало, це жах в очах моєї матері, моїх сестер, коли почали грабувати, вбивати, гвалтувати, я пішов захищати свою маму, свій дім, своїх рідних. Оце мене перше всього мотивувало. По-друге, я до війни, я був підприємцем, я був в Європі, був в Російській Федерації сучасній, жив в Совєтській Росії, і я, порівнявши це, я не хочу ні в Совєтський Союз, ні в Росію, я хочу туди, в Європу, щоб моя родина, мої діти жили там.
Ну, в Украине, я имею в виду в Европейском Союзе, в Украине, в Европейском Союзе и жили по этим европейским стандартам охорони здоров'я, освіти, боротьби з корупцією, от це вільним, заможнім європейським життям. От це моя мрія. І по-третє, мені так виховували, росіяни казали, що ми братерські народи, ми брати, а самі так підступно вночі перетнули кордон і в Луганську область 4 травня так прийшли і захопили нас, вдарили нам в спину. Ми не очікували цього, ми не готувалися, у нас не було армії, військ не було навіть в Луганській області, в Донецькій майже. І от я не пробачив, що вони так нас зрадили і вдарили нам в спину. Я от цього не пробачу. Брати так не роблять. Брати так не роблять. Є декілька питань, які мене постійно хвилюють, коли я думаю про Луганськ і думаю, чому так сталося. Тому кожне із цих питань я поставила нашим героям, і ось що вони відповіли. Більше, тому що всі там луганчани знають, що нас з дитинства промивали мозги. Це Росія, Росія. А чому так сталося, що комусь промила, а комусь ні? Я не знаю. Тут пам'ятаєш наше дитинство в Луганську? Це ж там День Побєди, везде ці колорадські ці ленти, це жесть просто. І всім внушали це, що Росія це вау, Україна це таке, блін. Комплекс меншовартості. Да. Вона, таке. Але у мене є така трошки теорія, яка спростовується, до речі, іншими прикладами інших знайомих. Я жила на посілці заводу Р, в районі, де не було кабельного телебачення. І я виросла на 1+1, СІТВ, Новий канал, і мені про всякі там НТВ, СТС і так далі розповідали тільки однокласники, які жили там в квартирних будинках і мали кабельне телебачення. Але з мого району я знаю людей, які там залишилися, які теж... Ми тоді ще, я так вважаю, що зараз є цілі підрозділи, які займаються ІПСО. В Україні таких підрозділів тоді, мабуть, не було. Вони були, але не на такому рівні. Вони тоді нас зробили так, по ІПСОшки їхні, а вони нас тупо... Вони ж, ви ж розумієте, що ця війна, 14-й рік, це ж вони ж не були, вони не готувалися до цього рік чи два. Крим, це ж десятиріччями, промивали мозги, да. Вони своє добили, не так, як вони хотіли, але Крим вони забрали там. То же саме, чому в Криму не було ніякого супротиву. Він був, але, мабуть, таке, а іменно військового супротиву. Вони ж могли також і в Криму воюватися. Логістики в них не було, Керченського моста не було, нічого не було, просто дуже багато питань. За кілька днів до релізу відео ми зв'язалися з Каспаром. Виявилось, що зараз він зі своїм підрозділом перебуває на бойовому завданні. Для більш ефективної роботи їм потрібна наша допомога у придбанні технічних засобів для знищення ворога. Як тільки буде можливість, він запише для нас звернення, і я викладу його у своїх соцмережах. Уся інформація про збір і посилання на мої соцмережі є в описі до відео. Давайте підтримаємо хлопців і забезпечимо їх усім необхідним для роботи. Коли ти казав, що просто ти спонтанно вирішив брати участь і організовувати Євромайдан, хотіла якраз у тебе спитати, наскільки ти відчував себе українцем в 2014 році, до цього, взагалі, з дитинства? Ти народився і виріс в Луганську, так? Тобто це цікаве питання до луганчан, тому що хтось відчував себе українцем з дитинства, хтось ні і досі. Але так, по батькові, по паспорту він був українець, мать була по паспорту росіянка, хоча дивно, вона обрала так. Її батько українець, а мати росіянка, вона Стовбощини. Вона чомусь вирішила національність взяти від матері. Не знаю, який там супротивник був до батька, чи якісь ідеологічні домисли, розмисли. Але у мене теж такий був вибір, бо росіянка та українець. Паспортистка просто сказала, тобі яку національність вписувати. І це перший раз тригернуло, так, в смислі, яку, що можна обирати. Я ж вроді українець був всю життя до того, там до 18, а тут вибирай. Таке. Я певний час почав читати українською, просто прийшов в бібліотеку, записався, брав лише українські книжки, щоб хоч якось починати там думати, розмовляти українською мовою. Це було там задовго до чогось. Це тобі скільки років було, коли у тебе? Ні, це вже зрілий возраст, там який 2010 може бути. Щось таке.
Ну і плюс же ми пісні робили українською мовою теж, до речі. Найбільшу вишиванку в Україні перші намалювали. Так, вишиванка на дорозі так звана перша була намальована в Луганську нашої групи. Ти як вважаєш, до речі, є частиною патріотичного виховання саме мова українська? Ну, як ти ставишся взагалі до мовного питання? Насправді це неймовірно. Ми згубили дуже велику частину нашої національної ідентичності, втративши нашу мову, і ми, на жаль, з русифікацією цією навколо нас, ми не приділяємо достатньо уваги цьому питанню. Для людей, які знаходяться десь у бойових умовах, на жаль, він буде повертатись до своїх первісних інстинктів, так би мовити. Людина в екстремальній ситуації, вона опускається до рівня підготовки. Тому, на жаль, коли якась ситуація відбувається або десь там на фронті, ніхто там сильно це питання не підіймає. А ось, наприклад, мені, як людині, яка виходить з Луганської області, коли я спілкуюсь українською десь в Києві або в іншому місці, наприклад, і бачу гражданського чоловіка, який намірено не переходить на українську мову, тобто ігнорує це питання, для мене це викликає трішки обурення десь в глибині душі, тому що я згадую одразу цих вонючих бабок з під'їзду, які в мене були, так, які дуже матьоро грали у либочки свої, там, посмішки і все таке інше. Що стосується мене, я колись прийняв рішення переходити на українську мову, а потім поїхав на Торецьк і... Це ми, здається, з тобою бачили в студії, так? Да. І на той час я приїхав туди, і якось воно пам. І мова. Насправді єдині люди, до яких немає претензій щодо мови, це військові, бо я розумію, що вони... Ну, трішки воно не цей, якось... Оце не на часі. Да, оце точно не на часі. Для воєнних в момент какой-то боевой обстановки, их общение это вообще колоссально. Там гражданский человек может вообще абсолютно ничего не понять. Так, і це ж важливо, щоб і має бути свій якийсь сленг внутрішній там для цієї операції або для чого, щоб ніхто нічого не зрозумів. Абсолютно точно. Ну, то есть перед каждой операцией вообще или создается таблица сигналов определенных, кодирование информационное, то есть для того, чтобы противника очень серьезно развита радіоелектронна боротьба, на жаль, і набагато серйозніше, ніж у нас. Я так буду скакати з української на російську, на жаль. Я ж кажу, до тебе претензій просто треба, на жаль, не може бути. переходити і все, і відставити все, бо у нас українська мова – це найгарніша, як на мене. З ким не спілкувався, кого не бачив, вони всі хвалять дуже українську мову, бо вона неймовірно мелодійна. Так. Але бачите, всупереч цьому є такі люди, як ви, які справжні патріоти України, які так багато зробили, незважаючи на те, що цей патріотизм вас ніхто не виховував спеціально, вам це не вкладали в голову, правильно? Тобто ви своїм критичним мисленням, своєю силою, можна сказати, це відчуття патріотизму вибороли і зробили так багато. 33 революції, які були у нас в Україні, революція на граніті, помаранчева революція, Революція Гідності, вони трошки згуртували людей. З'явились люди, які мали гордість, самоповагу до себе, мали освіту. Але нас не було багато, щоб ви розуміли. На Луганщині всього людей, які взяли в руки зброю, було декілька десятків, мабуть, до 100 людей. Які в окупації, там я знаю, що на півночі Луганщини багато, там і багато українців, там сільська місцевість, в сільських сілах українську мову ще донесли до 2014 року. У нас вже південна, то вже були промислові регіони, там було повністю все поросійщено. Але все одно були люди, і нас було десятки, але бачите, ми внесли свій вклад і в історії ми залишили свій слід, і я впевнений, що ми зможемо доказати потім, що це дійсно Луганщина, це Україна. Так. А ви себе українцем почали відчувати, коли паспорт український отримали? Чи до цього були у вас? От якби у вас в дитинстві спитали,
Чи ви б сказали, що ви просто совєтська людина? Я совєтський, да, в дитинстві я був совєтською людиною. Я знав, що в мене в крові немає ні краплі української крові. Мать моя корінна білоруська, батько з Могилівської області, батько з корінної росіянин з Івановської області. У нас ніколи не було родичів з України. Я народився і виріс в Україні. Я пам'ятаю трошки з освіти. Мій вчитель української мови Фаїна Дмитрівна, от вона трошки мені заклала трошки любові, тому що я любив дуже вчити українські вірші. Мені, знаєте, українська література у мене була 5, а українська мова була 3. Я от правопис було дуже тяжко мені опанувати, а вірші я дуже добре любив вчити. І я от мій вчитель, мабуть, української мови трошки мені, так знаєте, посіяв зерна, які потім виросли. Але я називаю себе усюди на наземних зустрічах громадянином України. Я не українець, я не етнічний українець, але я громадянин України і я цим пишаюся. Любі друзі, я дуже вдячна вам, що ви подивились цей фільм. Це означає, що вам не байдуже. І я сподіваюся, що ми всі з вами зробимо деякі дуже важливі висновки. Висновок перший – це те, що виходці з Луганщини, так само, як і з Донеччини, такі самі патріоти України і можуть бути дійсно справжніми героями України, як і люди з будь-яких інших куточків нашої країни. І я сподіваюся, що ми нарешті перестанемо ділити Україну на східну та західну і казати граматично правильно «схід України» та «захід України». Я вважаю, що це доволі символічно, що ми записуємо нашу останню частину відео в цьому місці. А знаходимось ми знову у Національному музеї народної архітектури та побуту України. Ми з нього починали, пам'ятаєте? Там, де ми були в типовому для Луганської області будинку, побудованому тут, в цьому музеї, за планами. Але це місце дійсно особливе. Ну, по-перше, це хатина, з якої починалась історія цього музею. А знаєте, звідки вона? Вона з Кремінського району Луганської області, із села Красна Попівка. Дивіться, це хата кінця 19 століття, яка була розібрана ось там, в Кремінському районі, привезена сюди і зібрана назад. Це не просто побудована за планом, це та сама хатина. Давайте покажу вам, що всередині. Пішли. Я думаю, що ви погодитесь, що ось це виглядає дуже по-українськи. Тому що якби ви, наприклад, писали в енциклопедії про типову українську хатину, і вам треба було б туди включити якусь картинку, то це виглядало би приблизно ось так. Я думаю, більше питань у нас не буде, що Луганщина – це дійсно Україна. Давайте зробимо ще один висновок. Друзі, давайте слідкувати за тим, що ми дивимося, що ми слухаємо, та за тим, що дивляться та слухають наші діти. І не дозволимо більше агресивним російським наративам потрапляти в наше суспільство. Давайте плекати нашу рідну українську мову, вивчати нашу культуру, нашу історію і пишатись тим, що ми українці. Саме це допоможе нам нарешті побудувати вільну, незалежну, квітучу, соборну, демократичну, європейську державу Україна. Слава Україні! Я пам'ятаю стіни холодні в підвалі. Я думаю, що буде далі, хоча чи буде далі. Взагалі ми ще зустрінемося у фіналі. Запам'ятай, Луганськ – це Україна, а не Сомалі. Ти запитаєш мене, де межа, де рубіж мій. Я відповім, мій Рубікон там, де рубіжне. Луганськ повернеться, а разом з ними щастя. Ми всі незламні, як браслет з гербом на зап'ясті. А якщо нам не вдасться, то вдасться нашим дітям. Настав час цитувати ратушного Рому. Чим більше зараз, тим менше потім доведеться бити. І тим скоріше вся моя земля повернеться додому. Скажи мені, чи є то жито, чиї то покоси. Навіщо жити там, де навесні не квітнуть абрикоси? Ви тут не прохані гості, а ми місцеві. Ми зроблені із сталі, ми зроблені із цегли. Цієї ночі вітер холодний зі сходу зірвав із дерев абрикосовий цвіт. Посіви б'є град, я не про погоду, але весною вільхівка скине себе цей лід.
цієї ночі. Вітер холодний зі сходу зірвав із дерева абрикосовий цвіт. Посіви б'є град, я не про погоду, але весною вільхівка скине з себе цей лід.